піввіку Вінницький академічний театр «Ляльок» квартирує на першому поверсі житлового будинку по вулиці Льва Толстого. А майстерні, де виготовляють декорації і ляльки, взагалі у тісних і вологих підвалах. Зайти ранком сюди неможливо. Неможливо, задихаєшся прямо. От відкриваю двері настіж, вікно настіж. Тепер ситуація зміниться. Для театралів готують нове приміщення на 1500 квадратів. У книжці місця вистачить усім. Тут нема зрівняння ніякого, ні по одному пункту. Я не можу зрівняти це і то. Гроші на реконструкцію виділила область. Їх вдалося закумулювати завдяки бюджетній децентралізації, яку запровадив уряд Гройсмана. Тендерна пропозиція перемогла по програмі «Прозоро» в межах 23,5 мільйонів гривень. Це добре, тому що я думаю, що ми на економлені кошти можемо тут вирішити ще цілу ряд проблем. Раніше в цих приміщеннях був архів управління юстиції. Тепер замість зберігання паперів тут проводитимуть дитячі свята. Працюють і над облаштуванням глядацької зали на 213 місць. Можемо спланувати так глядацькі місця, що кожного буде зручно видно. За 2 тижні підрядникам вдалося зробити чимало. В основному це демонтаж. Невдовзі долучаться київські фахівці з освітлення та звуку. Цьому театрали надають велике значення. На сьогодні світло, звук, влаштування сцени – це теж такий вплив на сприйняття і допомагає. Тобто не тільки там голос чи актерська майстерність, це елементи, які складаються для того, щоб зробити шоу або якесь видовище. Перед центральним входом облаштують дитячий майданчик із клумбами, лавочками, каруселями. Особлива родзинка – двометрові казкові герої. Їх спеціально створять із каменю в буші. Відкриття лялькового театру запланували на День міста. Того ж місяця відкриють новий театральний сезон на новому місці. Алла Хоменко, Юрій Добровольський. Новини. Телеканал «Віта».